Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Сьогодні четвер, а це означає, що в ефірі програма «Відкрита церква». Мене звати отець Іван Вихор, а поруч зі мною Марта Синовіцька, і ми єднаємося з вами зі студії «Живого телебачення». Дякуємо вам за те, що віднаходите час, щоб переглядати наші передачі, коментувати їх, а також поширювати серед своїх друзів. Повірте нам на слово, це справді надзвичайно надихаюче. Сьогодні поговоримо про форум соціального служіння Київської митрополії, який нещодавно відбувся у столиці. Також ми згадаємо про новину, яка нещодавно приємно вразила і швидко розлетілася по всьому медіапростору Української греко-католицької церкви. Це, мабуть, ви здогадалися, йдеться про початок беатифікаційного процесу блаженнішого Любомира Гузера. А також нагадаємо вам про молитовну мобілізацію, яка досі триває на живому телебаченні. Для початку подивімося дайджест новин, якими жила подіями цього тижня наша церква. «24 лютого 2024 року Українська греко-католицька церква провела в молитві та пості за перемогу України і справедливий мир. Молитва відбулася у всіх храмах церкви. Живе телебачення об'єднало вірних у 12-годинному молитовному стоянні разом із прифронтовими парафіями». У день другої річниці повномасштабної війни Росії проти України отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав освятив меморіал Хрест Героїв в Вишгороді, місті, де 2 роки тому українці зупинили російську навалу на Київ. Із главою ОГКЦ співслужили апостольський нунцій Вісфальдас Кульбокас, владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії та численне духовенство. Меморіал присвячено всім героям, які віддали своє життя, захищаючи Україну, та всім, хто продовжує боротися за незалежність нашої держави. 26 лютого Блаженніший Святослав урочисто проголосив початок беатифікаційного процесу патріарха Любомира Гузера. Проголошення відбулося під час подячного молебню з нагоди завершення року патріарха Любомира у 91-й рік від дня його народження. 26 лютого в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві відбувся форум соціального служіння Києво-Галицької митрополії ГКЦ «Взаємодія заради стійкості». Участь взяли близько 100 учасників з різних частин України. Під час події детально обговорили особливості соціального служіння церкви в умовах війни. Сенатори США з неофіційним візитом відвідали Український католицький університет. Делегацію очолив лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер. До складу делегації також увійшли сенатори-демократи Джек Рід, Майкл Беннет, Річард Б'юменталь, Меггі Гассен і Бріджит Брінк, яка обіймає посаду посла США в Україні. Провідний демократ у Сенаті заявив, що прибув до Львова, щоб дізнатися про життєво необхідне озброєння для України і щоб захистити нашу демократію і національну безпеку. Представники Північноафриканської республіки ознайомились з миротворчими ініціативами «Мудрої справи». Патріарший центр в Києві відвідали Айвор Дженкінс, Мбато Рамагоші та Джейкоб Ван Гайдерен, які представляють різні громадські організації, що сприяють миротворчим процесам в усьому світі, опираючись на досвід Південної Африки. Мета поїздки – налагодження партнерства та дружби задля співпраці в сфері миробудування і донесення правди про війну проти України. З благословення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського ГКЦ Василія Семенюка відбулась чергова духовна місія на схід України, Запорізький, Авдіївський, Бахмутський, Лиманський та Куп'янський напрямки. Тернопільські капелани доставили на передову 2 позашляховики для захисників. Отці Роман Дучак, Тарас Зрайчик та Олександр Фарелюк протягом декількох днів перебували з нашими військовими, служили божественну літургію, молилися, сповідали та спілкувалися. Також душпастирі відвідали декілька шпиталів і передали необхідні ліки і медикаменти. На початку цього тижня у Києві відбувся форум соціального служіння, на який з'їхалася понад 100 представників різних громад нашої церкви з усієї Київської митрополії. Отець Іван, розкажіть, будь ласка, не всі, мабуть, наші глядачі розуміють, чим відрізняється митрополія, єпархія та архієпархія. Вже від початків зародження християнства церква намагалася певним чином структурно себе окреслити, творячи ті чи інші структури. Ми читаємо в Євангелії про те, що Ісус Христос обрав 12 апостолів, але це були не єдині апостоли. І так ми читаємо, що було взагалі 72. Надалі читаємо, що було 72 апостолів. І це творилася певна структура, яка, зрештою, провадила християнськими спільнотами і забезпечувала цей душпастерський супровід.
Сьогодні, відповідно до канонів католицької церкви, нашої греко-католицької церкви, ми маємо також певні структурні одиниці, серед яких вирізняємо архієпархію, єпархію, екзархат та митрополію. Коли ми говоримо, до прикладу, про екзархат, це є церковна структурна одиниця, яка об'єднує у собі певні парафії. Зазвичай на тій території, де таких парафій є доволі мало. В нашій українській греко-католицькій церкві ми маємо Луцький екзархат, маємо Донецький екзархат, Харківський, Одеський, а також Кримський. Доволі часто екзархат згодом виростає у єпархію. Єпархія – це також певна структурна одиниця, церковна структурна одиниця, на якій вже є значно більше парафій, відповідно є значно більше вірних, які об'єднані навколо цих парафій, а також і священників. Єпархія – це, можна так сказати, основна структурна одиниця церкви, і очевидно, що таких єпархій в нашій церкві є доволі багато. І ще однією структурною одиницею є митрополія, яка вже об'єднує у собі певні єпархії. Дякую, отче, за пояснення. І повернімося до форуму соціального служіння. Давайте подивимось відеосюжет про те, як він відбувався. Взаємодія заради стійкості. У столиці відбувся форум соціального служіння Київської митрополії Української греко-католицької церкви. Гасло цьогорічного форуму – «Чим можу послужити?». Соціальне служіння церкви в умовах війни справді перетворилося на певний гуманітарний фронт. Тому що йдеться про якісь масштаби, про які ніхто у світі до кінця не усвідомлював і дехто ще й сьогодні не усвідомлює. Ніхто у світі не мав і не має подібного досвіду. Багато хто з тих світових структур гуманітарної допомоги сьогодні будуть їхати до вас, щоб у вас учитися. Яким чином можна давати собі ради в таких майже безнадійних обставинах? Форум соціального служіння ОГКЦ став майданчиком для обговорення розвитку соціального служіння, важливості локальних ініціатив, ділення досвідом, успішних кейсів і труднощів, із якими зустрічаються громади. І ми зібрались тут, щоб також обговорити, проаналізувати, зробити певний аналіз. Бо одні потреби були на початку війни, коли люди виїжджали з цих областей, які безпосередньо були в небезпеці. Люди рятували своє життя, і ми всі допомагали їм. Якась пройшла певна стабілізація, частину вже нашої території, наші війська звільнили. І агресор після себе залишив також руїну. І ці території також потребують відновлення. За тих, через 2 роки війни також змінилися і потреби. Я так бачу навіть в нас. Також змінилися ті потреби, які є в людей. Тому дуже важливим є, щоб ми десь проаналізували ситуацію, яка зараз є в країні, ті потреби, які є в людей, і щоб ми як церква могли якнайкраще людям також послужити. Участь у форумі взяли понад 100 осіб з усієї Київської митрополії. А це представники Одеського, Кримського, Харківського, Донецького і Луцького екзархатів та Київської архієпархії. Гуманітарна допомога, вона завжди має свою траєкторію. Вона не має бути на довгий період. Вона має бути для того, щоб допомогти людям в скрутному моменті, так, вийти з гуманітарної кризи. І якщо ми говоримо про те, як наші програми далі перетворюються, так, вони перетворюються власне по тій траєкторії. Так, від простого надання гуманітарної допомоги до більш складних форм надання, де ми допомагаємо людям, ми супроводжуємо їх, допомагаємо їм вийти вже, щоб вони могли стати на свої ноги і рухатися далі. На відкритті форуму виступили представники різних благодійних організацій, які є успішними соціальними інструментами церкви у допомозі зраненим війною українцям. Кожен виклик, кожна потреба, коли до нас зверталися, ми питали, чи можемо допомогти, і ми допомагали, насправді створювали ті всі різні проєкти. Але дякую, ми би не змогли би їх створити, якщо б не були ви. Оця мережа наша, чудова, прекрасна мережа активних людей,
нашої церкви. Завдяки таким людям, як ви, ми могли зробити ці чудові проєкти для підтримки людини. Є в нас таких 4 прикладних організацій, є інші так само організації, нам потрібно координувати наші дії. Я думаю, це дуже важливо. Тому що дуже багатьох речах ми дублюємо один одного, ми повторюємося в нашій роботі. І дякувати Богу, що десь оці, які тут присутні, так, з якими ми працюємо, вони зуміли це дублювання так самі координувати і розподіляти. Я думаю, що ця дискусія, десь, яку ми сьогодні будемо вести, вона дозволить нам зрозуміти точки дотику, де ми можемо спільно працювати. І зможемо робити багато корисних проєктів. Такі форуми є нагодою для аналізу, як стратегія соціального служіння ОГКЦ реалізується і впроваджується у життя в найменших спільнотах церкви. В місті ще залишилося 1150 людей, які по сьогоднішній день є в місті і які сидять по підвалах. І вони кожен день переживають свій день народження. Але ми, як каже Блаженніший, стоїмо, ми боремось і ми молимось. І за це дякуємо всім, хто підтримує нас через різні соціальні наші проекти нашої парафії, нашого Карітасу, Патріаршої фундації, Мудрої справи, так само Української освітньої платформи і Лицарів Колумби. Бо завдячуючи їм, ми йдемо до людей не з порожніми руками, але і так само йдемо до людей, так як було сьогодні сказано, знаєте, ділячись любов'ю, і щоб вони відчували, що біля них є церква. ...26 лютого наприкінці форуму під час молебню сталася унікальна історична подія. Блаженніший Святослав, отець і глава Української греко-католицької церкви, оголосив про початок беатифікаційного процесу свого попередника, блаженнішого Любомира Гузара. Також було представлено постулятора, тобто людину, яка займатиметься цим беатифікаційним процесом. Зараз на ваших очах ми урочисто проголосимо і розпочнемо беатифікаційний процес блаженнішого Любомира. Що зараз відбудеться? Перед вашими очима лежить ще не підписаний декрет про початок беатифікаційного процесу, а над ним ще лежить не поставлена печать. Для того, щоб, виконуючи усі правила, усі церковні канони і приписи, такий процес розпочати, мусить йому щось передувати. Святкуючи цей 90-літній ювілей Любомира, ми отримали багато різних звернень про приклади його праведності і святості. Ми навіть створили окремий трибунал Київської архієпархії, який досліджував ці книги із свідоцтвами вдячності сотень людей, які записали свої слова, свідчення подяки у крипті перед гробом блаженнішого Любомира, свідчення про вислухані прохання і молитви. То означає, що ми сьогодні можемо констатувати, засвідчити навіть відповідно до правил церковного трибуналу, що існує опінія святості тої особи. Те, що юридичною мовою зветься «fama sanctitatis». Саме для того, щоб той процес розпочати, ми мусимо це констатувати. І ось текст цього декрету, який ви почуєте, він констатує, що в тих свідченнях ми бачимо, що люди дуже по-особливому ставилися і ставляться сьогодні до постаті блаженнішого Любомира.
вони по-особливому моляться. Не тільки прохають у Бога про вічний спочинок блаженнішого Любомира, не тільки моляться за нього, але моляться до нього. Прохають його про допомогу і дякують за отримані благодаті і ласки. Зараз із нами на Zoom-зв'язку отець Полікарп Марцелюк, голова комісії «Постуляційний центр беатифікації і канонізації УГКЦ». Він нам і розповість всі деталі цієї історії. Отче, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Розкажіть, будь ласка, що означає початок беатифікаційного процесу? Дехто із вірян думає, що блаженнішого Любомира уже проголосили святим. Чи це так, чи ні? Ну, тобто, насправді, це є попередня фаза збору свідчень для беатифікаційного процесу. Це 26 лютого, буквально цими днями, блаженніший Святослав у Патріаршому соборі під час молитви, молебню, він проголосив декрет конституювання актором Київської архієпархії у початку процесу беатифікації блаженнішого Любомира Гузера. І призначив постулятором для цього процесу оце Павла Локтя, священника Київської архієпархії. Що це означає? Що, вивчивши, в декреті зазначається документи щодо свідчення, які люди складали в книгах біля могили блаженнішого Любомира, які люди складали особисто на руки блаженнішого Святослава, опінія святості проявляється через ласки заступництва, які блаженніший показує, Господь Бог показує через заступництво блаженнішого Любомира. І ці ознаки слави святості, які є присутні, є підставою ствердження, що слава святості блаженнішого Любомира існує. І для цього розпочинається такий інформаційна стадія, попередня інформаційна стадія збору свідчень про блаженнішого Любомира. Що це означає? Тобто, що постулятор, якого зараз призначено, він мусить зібрати свідчення людей слави святості блаженнішого Любомира Гузера і визначити це, яким шляхом піде процес беатифікації. В цьому випадку блаженнішого Любомира, звичайно, що немає мучеництва, але є, напевно, що геройська практика чеснот, адже бачимо, що він був таким дійсно світлою людиною, яка для багатьох в нашій українській церкві дотикнулася в особливший спосіб до кожного своєю увагою, своїми оцим, пригадую, з чим можу послужити. Його бажання дійсно бути на послузі у вірних, тобто дійсно як того, хто служить. І інші світлі приклади такого заступництва, вони залишили світлий слід в житті в нашій пам'яті, і ми покликані до того, щоб ту пам'ять зберегти. І церква виробила практику проголошення святим. Беатифікація – це є перший етап проголошення святим, проголошення блаженним через вивчення геройської практики чеснот, в якій постулятор має зібрати свідчення людей. І тут увага, ми покликані до того, щоб прийняти участь у цьому процесі збору свідчень. Через то блаженніший проголошує цей декрет попереднього збору свідчень урочисто, щоб заохотити вірних церкви, свідків, які мали цей дотик з світлою пам'яттю блаженнішим Любомиром, щоб ці свідчення вербалізувати і подати постулятору як власний такий внесок, можна сказати, в справу беатифікації. Отож, кожен може долучитися своїм свідченням до тої мозаїки свідчень про славу святості, блаженнішого і геройську практику чеснот. І також, крім збору свідчень, постулятор також має обов'язок зібрати всі документи, адже знаємо, що блаженніший Любомир, він народився в Америці, тобто він довший час провів в Римі,
як архімандрит у цих студентів і тут у Львові, як у Львівській семінарії, а згодом і як єпископ-помічник Львівський, а також як вже Верховний архієпископ і також в Києві очолював синоди єпископів і весь масив документів, на яких він залишив свій підпис, тобто які є публіковані, от, наприклад, як свого часу ми у 2015 році видали докторат блаженнішого Любомира Гузера, пані Оксана Гаєва, тобто напрацьовували якраз цей переклад з англійської мови, і митрополит Андрей Шептицький, провісник екуменізму. І навіть ці документи треба, щоб богослови цензури переглянули, і що там все є відповідно вірі і моралі католицької церкви, і ці всі документи, які є ним зібрані. Отож, цей весь масив покликані постулятор зібрати, і коли богослови цензури ствердять, що там немає нічого противного вірі і моралі, тоді через після консультації синод єпископів дає свою згоду на початок процесу беатифікації. Дикастерія у справах святих також дає свою згоду, що в них в архівах Риму немає нічого суперечного початку процесу беатифікації, і тоді номінується декретом богословський трибунал, якраз яких богослови будуть заслуховувати свідчення людей вже під присягою, і історична комісія, яка буде аналізувати зібрані свідчення, тобто постулятором, але також з уряду історична комісія мусить проаналізувати, проконсультувати всі архіви і зібрати всі документи, чи публіковані, так як ми кажемо, тобто і не публіковані, тобто його листування, можливо, з іншими людьми, хто би хтось мав якісь листи чи кореспонденцію, можливо, через емейл з блаженнішим Любомиром, також заохочуємо такі документи складати. Постулятор має склав теж присягу про конфіденційність, яку він буде зберігати, отож ці ваші свідчення будуть лише йти на користь процесу беатифікації. Отож, так починається процес беатифікації. Я не хочу, можливо, далі розповідати, бо подальші кроки, думаю, вже постулятор буде озвучувати, так як це належить його уряду. Угу. Власне, гарно, що ви згадали, що всі люди, які мають якісь свідчення, пов'язані з блаженнішим Любомиром, можуть ці свідчення надавати для, ну, і вони підуть на користь беатифікаційному процесу. Якщо є інформаційна стадія збору свідчень і документів, маємо паралельно шлях молитовного такого, скажімо, супроводу цього процесу, коли ми, пізнаючи життя блаженнішого Любомира, стараємося теж молитися, просити його заступництво і складати свідчення про отримані ласки і знаки в своєму житті. Коли ми, звернувшись до блаженнішого Любомира, попросимо в обставинах нашого життя ласку, заступництво, поможи мені в цій чи іншій справі, і я побачу, що мені дійсно вдалося це вирішити, справу, яку я вже півроку не зміг вирішити, тобто чи мені щось дійсно таке, уник якоїсь небезпеки, так як тепер маємо небезпеку обстрілів чи інших обставинах, чи в дорозі якоїсь небезпеки уник, це як якісь автомобільної аварії, наприклад, то це також такі знаки і особливо оздоровлення, коли людина в якійсь тяжкій хворобі отримує ласку оздоровлення, коли дійсно звернувшись до нього в молитві, тобто попросить цієї ласки оздоровлення і на відміну від прогнозів лікарів, тобто які стверджували, що прогноз, що ця хвороба без операції, наприклад, не можна, скажімо так, її усунути. Звичайно, що ми робимо всі людські зусилля для того, щоб лікувати. Ми не можемо лише покладатися на заступництво наших блажених чи праведників, таких як блаженніший Любомир, а скласти руки. Ми повинні, скажімо так, пильнувати своє здоров'я. Але ми теж і звертаємося його заступництвом. Якщо його заступництво буде передувати терапії, звичайні лікарські, то ми складаємо таке свідчення, що дійсно в прогнозі лікування, скажімо так, блаженніший своїм заступництвом ніс певні корективи. І тоді вже аналіз медиків, документів, які показують початкову обставини хвороби, тобто і після оцього якраз такого інтервенту, ну такого втручання надзвичайного слуги Божого, ну блаженнішого Любомира в тому випадку, покаже, тоді співставляючи ці документи, лікарі мають ствердити, що
оздоровлення насправді, тобто є з медичної точки зору непояснюваним. Не вимагається, щоб медики визнавали, що це є чудо, але мають сказати, що ми, як медики, ну, в нашій медичній практиці такого не бувало. Дякую вам, отче, за коментар, за те, що змогли вийти на Zoom-зв'язок до нас. Дякую, що так детально пояснили про початок беатифікаційного процесу щодо особи блаженнішого Любомира Гузера. Дякую вам. Дякую всім глядачам за разом з молитвою, скажімо так, і з вірою в нашу в наші Збройні Сили до заступництвом блаженнішого Любомира, до наших подальших, скажімо так, стійкості у цій боротьбі за свободу і нашу, тобто і нашу майбутню свобідну свободу України. Дякую вам. Слава Ісусу Христу. Слава Нові. Дорогі друзі, вже завтра 1 березня, а це означає, що це перший день весни. Для багатьох із нас ця пора року асоціюється із новими починаннями, зародженням чогось нового. Ми також не стали винятком, адже у нас знову і знову багато оновлень для вас. Особливо, якщо ви слідкували за нашими соцмережами, то ви вже могли помітити те, наскільки ми оновилися із програмою «Добра розмова», ведучою якої є пані Галина Бабій. Тепер новий формат, ще більше цікавих тем та розмов, які в особливий спосіб сьогодні стосуються зцілення ран війни. Говоримо з гостями про те, яким чином сьогодні можна допомогти нашим військовим, які перебувають на фронті. Говоримо про те, яким чином говорити, спілкуватися з ними, задля того, щоб не завдати їм ще більше зранень, а навпаки, зцілити їхнє серце і виявити вдячність за жертву їхнього життя. Говоримо також і про те, як нам самим собі дати раду із цим невпинним потоком новин, який бомбардує нас з усіх сторін. Сьогодні так важко насправді зберегти здоровий глузд серед усіх цих повідомлень і не впасти у тривогу. Пропонуємо вам переглянути невеличкий уривок однієї з останніх передач «Добра розмова», у якій пані Галина Бабій спілкується із відомою українською волонтеркою Раїсою Шматко. Тож, запрошуємо до перегляду. Слава Ісусу Христу! В ефірі живого телебачення «Добра розмова». Ми будемо говорити про зцілення ран війни, про те, як ми, котрі переживаємо повномасштабну війну, і котрі уже 10 років перебуваємо в стані війни на Сході, війни з окупантами в Криму, як ми можемо допомогти одне одному пережити ці важкі роки, як ми можемо вийти на дорогу, яка веде нас до світла в кінці тунеля. Наша гостя сьогоднішня пані Раїса Шматко, лідерка Всеукраїнського жіночого руху «За вільну Україну», голова Ради волонтерів в Придарницькій районній державній адміністрації міста Києва. Пані Раю, вітаю вас у нашій студії. Дякую, я дуже рада вас бачити, пані Галино. Дякую, що запросили. Почнемо. Я знову почну із того постера знаменитого, який красувався у Київському метро на станції Хрещатик, де всі, хто були на цій станції, хто були гостями міста чи кияни, могли бачити портрет пані Раї. Вона волонтерка із 10-річним досвідом, людина, яка пройшла майдани, людина, яка не вигоріла, людина, яка не відмовилась від своєї місійної праці. І нам сьогодні дуже важливо говорити з такою людиною, розуміючи, що волонтерський рух в певні моменти досягає піку, а в певні моменти досягає спаду. Люди стомлюються, люди полишають цю справу, можливо, розуміючи, що не за своє взялись, а можливо, розуміючи, що сил також бракує. Як вистачає сил пані Раїсі? Чим вона керується, де вона відновлює свої сили, де бере енергію, де черпає якісь нові ідеї для того, аби не втомлюватися, не вигорати і далі працювати на благо своєї батьківщини.
Пані Раю, ви даруйте, що я такий довгий вступ роблю, але мені важливо, щоб наші слухачі і глядачі розуміли, з ким ми говоримо. Ми говоримо з тими, хто залишився стовпами волонтерського руху впродовж цих 10 років. Ви прийшли в цю сферу спонтанно, тільки тому, що душа повела, по-іншому не могли. Чи ви мали якийсь досвід організаторської роботи? Ну, досвід організаторської роботи я маю і досить професійно мене цьому вчили. І я весь час працювала на державній службі і займалась, ну, як я організатор, да, керівник. Але я почала допомагати ще дуже давно. Тоді це називали благодійністю. Да? Я допомагала онкогематологічно хворим дітям. Така була акція в Україні найбільша, да? За що мене занесли в історію України. Допоможи. Це просто видатні артисти шоу-бізнесу в допомогу онкохворим. Я мама цієї акції. І так сталося, що я бачила багато біди, що не кожна сім'я мала під подушкою ті 100 тисяч доларів, які треба на пересадку кісткового мізку. Почала приймати участь більш активно. Активний такий спосіб життя у мене з'явився. А потім Майдан мовний, Майдан Врадіївський, Майдан Гідності. Ну і з Майдану в травні 2014 року я вже була на Луганщині з 12-м батальйоном Київської тероборони. І бачила всю ту біду, і знаєте, треба було... Ну, початок війни ми не були готові. І хлопці в чому були, в тому і пішли на фронт. І, звичайно, ми почали допомагати. Тобто для мене це не було якоюсь новиною. Але ворог прийшов в мою країну. Я українка, я цим пишаюсь. І я буду боротися до останньої каплі крові. Мені вже багато років. Але якщо, як кажуть, вигоріли, ну, то придумали, щоб далі не працювати. Мені багато років, мені 68 років. З них 10 років я живу у війні. Так? А якщо хлопці там стомляться, ми що будемо робити? І без хорошого тилу ніколи не буде перемоги. Вони повинні бачити підтримку. Не те, що ми там привеземо їм щось, навіть те, що ми їдемо туди. Зрозумійте, це треба. Мати в серці, чи які риси характеру мати треба для того, аби стати волонтером? Адже не кожен наважиться. От ви сказали дивну річ. Ви чиновниця колишня. Да, до міського кісток. У нас в суспільстві іноді до самого поняття чиновник є дуже і дуже неоднозначне ставлення. Зрозуміло, що воно оповите, можливо, якимись чутками про постійну корупцію, про що завгодно. Що чиновник – це людина, яка приходить заробити, і більше нічого йому не треба. А ви з чиновниць пішли в волонтери. Тобто, що має бути причиною? Знаєте, ну, перше, любов до людей. І до України. Це саме найперше. І справедливість. Коли я бачу несправедливість, ну, мене це не просто обурює. Я в такий момент, знаєте, як я кажу, у мене падає криша, і я просто готова роздавити людину. Ну, на жаль, це таке в мене є. І брехня. Брехня, яку ми чуємо з усіх сторін, вона вже просто надоїла. І треба з цим боротися. Я дуже хочу, щоб мій онук, діти, жили в дійсно квітучій і вільній, справді вільній Україні. І якщо ми не будемо цього робити, то хто за нас це буде робити? Я перепрошую. Ну, я там стомлюся ще. Давайте всі потомимося, лапи опустимо, ну, і підемо чистити чоботи русні. Угу. Але, знаєте, люди... Не вірять не тільки іноді офіційній якійсь риториці, люди іноді сумніваються і в правдивості волонтерів. Як повинен працювати волонтер, щоб до нього довіра зберігалася у людей впродовж 10 років війни? Розумієте, можливо, це й надоїдає людям, але ви всі бачите, кожного дня я публікую звіти. От принесли мені 3 банки чогось, фото. Інколи вже так надоїдало це фото, ну треба. І кожен себе побачить. І коли ми веземо, вони бачать, куди воно пішло. Потім у нас от приїжджайте, побачите, ну все відкрито. Тобто немає десь от за складом, десь іще щось. Ні, у нас стоїть великий військовий намет, де речі тактичні і те, що не боїться морозу і жари, і стоять мафи, 2 мафи, де у нас продукти, гігієна і таке інше. Вони всі в прямому доступі. Ну, всі знають, що до мене кожного дня хтось приїжджає з підрозділів, беремо ящик і йдемо. І все, що вони бачать,
Вони це все бачать. Що їм потрібно, вони складають її. Ви сказали таку фразу золоту, щодня до мене приїжджають підрозділи. Так. А ми точно знаємо, що багато бригад, багато підрозділів називають пані Раїсу мамою. Як створити такий собі авторитет? Як його заробити своєю працею, щоб ті, для кого ви готуєте оці вантажі, оцю допомогу, вас нагородили таким почесним званням мама? Мені, знаєте, мама. Самі незручно, коли вони всі так мамусю і біжать до тебе. Ну, мабуть, за 10 років вони вже до мене звикли, бо дуже багато хлопців, які воюють з 14-го року. Ми знаємо один одного. Їх просто треба любити. От і все. Ну і, звісно, ми не можемо не нагадати вам про те, що триває молитовна мобілізація. Безперервна, щоденна, цілодобова молитва на Вервиці за перемогу і мир, яка, власне, і триватиме, аж доки Україна не переможе у цій війні. Якщо ви не долучилися досі до молитовної мобілізації, то нагадуємо вам, що це не пізно зробити. Переходьте вниз в опис під цим відео, відкривайте форму, реєструйтеся і долучайтеся до молитовної мобілізації, адже нашому війську потрібна підтримка і молитовна в тому числі. Reza por Ucrania. Prega per l'Ukraina. Modlitev za Ukraina. Pray for Ukraine. Молись за Україну! Якою б мовою не молився, молись за Україну. Оголошуємо цілодобове молитовне стояння за нашу перемогу, за справедливий мир, за наших хлопців і дівчат на передовій, за поранених і полонених. Заповнюйте реєстраційну форму та ставайте в молитовний стрій. А наша програма на сьогодні добігає кінця. Для вас працювали я, Марта Синовіцька, та отець Іван Вихор. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Дякуємо за те, що коментуєте це відео та радите його своїм друзям та знайомим. Відкривайте мудрість церкви разом із нами.